100 чоловік сьогодні відправились служити до Збройних сил України та інших формувань. Один з них, Артем Пилипенко, до присяги навчався у технікумі та працював водієм, після чого самостійно вирішив піти до армії. Служити буде у прикордонних військах. Дисципліни в першу чергу хочу отримати від служби в армії. Щось нове відкрити для себе хочеться. Поїхати, поспілкуватись з хлопцями, такими ж, як я, які вирішили поїхати та разом пройти цей шлях. Оксана Марченко приїхала підтримати сина перед відправленням до армії. Жінка дуже хвилюється, але рада тому, що син піде у армію. Він стане справжнім чоловіком. Це моя надія, наше майбутнє, наша гордість. Призовники не будуть брати участь у реальних бойових діях у зоні проведення операції об'єднаних сил, розповів заступник військового комісара по роботі з особовим складом Сергій Полуцига. Призовники, яких ми відправляємо до лав Збройних сил та інших військових формувань, будуть проходити військову службу безпосередньо в пунктах постійної дислокації військових частин. Вони в жодному разі не можуть бути залучені і не будуть залучати для виконання бойових завдань в зоні ООС. Вони будуть отримувати свої військові навички виключно пункта постійної дислокації військових частин. Загалом протягом осені по області планують призвати 1490 чоловік. Андрій Федченко, Віктор Якушин. Новини на Суспільному. Дніпро.